Волонтер Сергій Цитриков повернувся до Тернополя. Сьогодні він завершує свій благодійний заїзд на кріслі колісному, під час якого збирав гроші на дрони для Збройних сил України. Виникла така ідея зробити такий благодійний забіг на кріслі колісному. Приблизно 300 кілометрів у напрямку північних районів нашої Тернопільської області. Сергій розповідає, розпочав мандрівку 10 травня. За цей час відвідав Вишнівець, Кременець, Шумськ, Ланівці і Збараж. У цих містах, каже, вдалося зібрати понад 120 тисяч гривень. Я ще до вечора буду проводити свій збір і буде в мене вже результат ще по Тернополю. І думаю, що до вечора ще Тернопіль також покаже непоганий результат. Подорожує Сергій на своєму кріслі колісному з електричним мотором. Чоловік їздить на ньому відтоді, як у 2017 році травмував хребет. Там колесо має 250 ват, тобто воно, я вам скажу, не на самих акумуляторах працює, а потрібно постійно крутити. Щоб їхати нормально хоча б там 30-35 кілометрів, то треба постійно крутити. Прапори привертають увагу, тому що траса, самі розумієте, швидкість, і може хтось не побачити, а прапори досить яркі, і вони ще таку захисну функцію виконують. Сергій розповідає, FPV-дрони виготовляє самостійно. На зібрані під час поїздки гроші планує закупити комплектуючі для безпілотників. Тут мені запрезентували такі рами в кількості 20 штук. Значить, нам до рами, рама складається з такого каркасу і з 4 променів. Запчастинка така сама дешевша, тому що всі остальні запчастини, комплектуючі, досить дорогі. Я за 5 днів, грубо говоря, зібрав на 10 штук, щоб докомплектувати 10 цих дронів. Тобто вже є початок для нової роботи, для нової партії. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.